Перше та головне питання розвитку будь-якої громади – наявність містобудівної документації. Відтак, Міністерство регіонального розвитку цьогоріч наголосило, що усі ОТГ повинні використати інфраструктурну субвенцію саме за цією ціллю. Це прямі надходження до бюджету громади. У випадку відсутності генерального плану неможливо встановити межі населеного пункту. А у нас вони з кількості, якщо я не помиляюсь, 1186 на території нашої області, встановлені межі мають там десь трошки більше 1000, трошки більше 150 об'єктів, населених пунктів. А не маючи встановлених меж, громада не може належно розробити нормативну грошову оцінку населеного пункту, яка і є основною базою оподаткування. Наявність містобудівної документації, знову ж таки, дає можливість їм розробляти ті проекти, які вимагають там дозвільних процедур в будівництві. Тобто, якщо це проекти, які стосуватимуться будівництва, вони також могтимуть тільки реалізувати в тому випадку, якщо буде розроблена містобудівна документація. Загалом на сьогодні в Україні створено 898 ОТГ. Волинська частка – 51 об'єднана територіальна громада. Радник з питань комунікації Центру розвитку місцевого самоврядування Олена Кузьмич вкотре закликає не зволікати з об'єднанням. Децентралізація неминуча. Тобто децентралізація – це, напевно, зараз одна з найуспішніших реформ. І це не можна говорити голослівно, тому що це підкріплено реальними об'єктами, які з'явилися в об'єднаних територіальних громадах. Плюс реформа децентралізації невідривно пов'язана з іншими реформами, з медичною, з освітньою. Тобто це процес, який має максимально змінити Україну. Однак не варто сподіватися, що при створенні ОТГ гроші попливуть річкою, адже для цього слід прикласти чимало зусиль і чітко розуміти, на що використати ті можливості, що надає держава. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.